Ця полиця у Хмельницькому торговельному центрі «Дана» незвичайна. Тут кожен може залишити якийсь продукт, щоб поділитися з тими, хто опинився у скруті. В основному, пожалі, люди користуються, бабушки, дідушки, малозабезпечені сім'ї, в яких багато дітей, вони знають, приходять, буває, навіть так чекають, поки хтось положить якусь буханку хліба чи крупу. Тобто, буває, ми від магазина купуємо також самі, коли вже немає, щоб пусто, то долажуємо самі. Діти з школи бувають, йдуть, купляють собі там якесь печиво і буханочку хліба положили і пішли з такою радісною улипкою. У магазині кажуть, на полиці лишають не лише хліб та батони, а інколи крупи, цукор та навіть солодощі. Кладуть хліб, чорний, білий, батон, деякі крупи, там саме необхідні, горох, сахар, інколи якесь печиво кладуть. В основному хліб більшість. Про благодійну полицю тепер знає чимало жителів мікрорайону Озерна. Утім, деякі хмельничани довідались про таку акцію від нас. Для знедолених? Ну, так же само можна, ну, хлібобуличні вироби, чай залишити, можливо, ж перед Новим роком якісь цукерки для дітей. Я не раз вже участвувала в цьому. А що лише? Хліб, зазвичай. Хліб або каву. Мені не складно, чому б ні, я би купив, але це не вирішить проблему тих самих пенсіонерів, ви розумієте. Полицю облаштували волонтери за підтримки керівництва торговельного центру. У майбутньому подібні стенди, ймовірно, з'являться і в інших хмельницьких магазинах. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.